Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Дніпрова чайка. Вона його любила. Розгорілося, розпалалося майове сонце над святим городом, аж побіліла розпечена блакить, нависла, знемігшись над землею. На білі мури, на золоті бані й хрести, аж боляче глянути. Лавська дзвіниця уп'ялася в небо сніговим стовпом, але тільки жаром пашить од її зеленасто білих стін. Дерева, розкохані попередніми дощами, поспускали своє рясне листя, мов попарені, душно, парко і тихо. Навіть пташки посоловіли, не щебечуть, а тільки зрідка, мов знехотя, перегукуються. Потомлені прочани туляться по холодках, де їх понабивалося, як бджіл у рою, але немилосердне сонце гонить їх звідти, примушує кочувати з місця на місце. Он тепер загнало їх аж за вівтар лаври. Спить народ, дехто примостився, аби хоч голова була в холодку. За ноги вже байдуже. До вечірні ще далеко, та й спочити треба. У холодочку стара баба, постогнуючи, розв'язує спухлу ногу. Молода дівчина, задихавшись і червона, як мак, біжить до неї з жмутком лопушиного листу. — А де це ти набрала, Одарко? — А бачте, бабуню, так і знайшла. Я ж казала. — Та де ж пак ти знайшла? — Отам, біля криниці Антонія Хведосія, що ми воду пили. Ще я тоді нагледіла проміж хрестами, на могилках отакі здорові кущі. Ще там дід якийсь спав. — Тю, і не боялася сама туди йти, — здивувалася молодиця, що досі мовчки лежала на простеленій свитці. — Оце вгадали, тітко Килино. Що я, маленька, бігати не вмію. Та й чого боятися? Адже ні лялечки. Чого? Часом застука якийсь. Мало там отих босяків та старців шляється. Або й ченчики оті, богаради. Ну, то хіба не тікла б? Я швидко бігаю. Попобігаєш тоді. Баба обклала спухлу ногу лопушиною. Вже їй не так пекло трудило, і вона від полегкості тільки задоволено покректувала. Дівчині не було чого робити, і вона сіла навпроти баби, і тільки очима водила навкруги. Те ж саме, що й учора. Уже набридло, хотілося кудись інде. Та ба, від своїх відбиватись не можна. Аж ось через цвинтар тихою ходою іде якась пані з такою чудовою парасолькою. Поверне в один бік червона, у другий синя. От парасоля! Дивіться, дивіться, бабуню! Тормосила Одарка бабин рукав. Що там таке? Знехотя обізвалася стара. Та парасоля ж кажу. Дивіться, бо швидше. Аж яке воно? Аж міниться, аж очі в себе вбирає. От штука. Чи баба глянула, чи ні, а молодиця підвелася й собі задивилася на паню. А що це мені ця пані неначе по знаку? Гляньте но, бабо Оляно, неначе скидається на нашу панночку, Лександру. Саме тоді я у дворі була, як вона заміж ішла. Не стемно вона, тільки на виду повніша. Баба глянула з-під руки. А й справді, сама вона. Ану біжи, Одарко, до жени, бо я ж не здужаю встати. Якраз, так я вам і пішла, засоромилася дівчина. Ще здума, що милостині прохаю. О, дурне, біжи ж ти, Килино, перейми. Я ж таки любила її панночкою. Коли ще Бог приведе побачитись? Ото поки ви чухаєтесь, а пані одійде далеко. Але пані, що простувала була до ближніх печер, одразу чогось повернулася і пішла назад. Не дійшла ще до прочан, а баба вже й гукає. Паночко! Пані Лександро! Пані жваво повернулася, поглянула сюди-туди і побачила киваючу голову, вив'язану чорною хусткою. Бабо Оляно, невже це ви? Живенькі, здоровенькі? Звідки це ви узялися? Здоровенькі були, моє панієчко. От уже не сподівалася, що побачу вас коли. З дому, моя ластівочко, з Осиковатої просто. Ще торік обіцялася сходити і к святим угодникам. Та ось, мабуть, Бог за лінощі карає.
Стерла ногу, щось прикинулося, то й мушу сидіти, поки оттухне, а то й вечірні не вистою. Пані зраділа, що побачила людей з свого села, в якому не була ще з часів свого одруження. Привіталася і присіла коло баби на розстеленій одаркою свиті. Одарка мала повну втіху, із парасолі, із брилика пані з такими гарними квітками й стрічками. Баба любенько розмовляла з панією. Сусіди й собі попрокидалися і присунулися ближче. Інші й дивувалися, що ось така пишна, гарно вбрана пані і така приступна та приязна до селян. Вдарили до вечірні. Густий, повний вщерть гук дзвону поплив, покотився вниз. Ще не замовкла луна, що обізвалася по всіх кутках, як настиг другий, і, перебиваючи дрібні відгуки та метушню прочан, поплив наздогін, замираючи десь далеко луні. За третім разом дзвін забив частіше, і його дуже гудіння вже не переривалося, тільки коливаючись густими, міцними хвилями, струшувало тишу і сон цілоденної спеки. Немов розбуджений дзвоном, зашелестів вітрець, народ підіймався і сунув до церкви. Сонце стояло якраз проти святої брами і било цілими снопами гарячих променів у сутінок її склепіння. Баба через спухлу ногу не пішла. Килина дуже цікавилася розмовою, а Одарка боялася одлучитись від своїх, і через це всі троє зосталися коло пані Олександри. Уже довідалися вони, де вона з чоловіком живе, і як і коли саме помер її батько, і про всі подробиці, які їм кортіло знати. Тепер пані запрошувала їх до себе в гості, але вони чогось соромлялися та тільки дякували за ласку. Не всилувавши, пані сама зосталася коло їх, і тепер вони мусили розказувати їй про все на селі, про всякі події останніх років, про всіх знайомих, живих і вмерлих, і тих, що повиростали не на її очах. Ну, а як там Тодоська проживає? Тодоська, кажете, чи я? А ота Тодоська, красуня. Батька її, здається, Пилипом звали. А, Моргуненкова, Пилипова, так. Та вона ж, либонь, ще при вас із Охрімом побралася. Пам'ятаєте? Пригадую, а як же? Нічого, добре живе. 2 сини має, хазяйствечко. Гладка. Що їй робиться? Свекір помер, свекруху виперла до діверя. Їхній Максим оженився з Мотрею Іванівною. Може, пам'ятаєте? Таке собі конопатеньке дівча. У вас свині пасло. Так от вони і взяли стару Софію до себе. А Тодоська тепер сама собі голова. Підхопила Килина. Ну, а як Охрім? Та він, хвалити Бога, нічого. Там такий огрядний, себе повний, червоний на виду, лагідненько почала баба. Бо п'є мало, гостро увірвала Килина. Хіба? Здивувалася пані. Охрім п'є? Такий смирняка? А тож, різала Килина. Там, що ярмарку, що свята, такий з марнопольки лізе, що аж вилискує, аж з чуба курить. Та ну бо, Килино, спиняла баба. Чого там ну бо? Хіба не правда? Ну, хай не щонеділі, а все ж часто густо. Не осурожуйся, моя дитино, чого там? Втихомирювала баба. Пані схотілося жартома погасити зростаючу суперечку. А чом же Тодоська його качалкою не почастує? Адже така була козирдівка. Хлопці голіруч і не приступай. Де ви бачили? Вона ж його любить. Там так любить, похитувала головою баба. Там так тяжко любить, що аж усе село на їх дивується. Еге, маєте собі, панієчко, перехопила Килина. Там той бідний Охрім аж не тямиться. Ніщого п'є, як з того кохання. Надто вже його Тодоська любить. Пані здивувалася і просила бабів, щоб довели їй до ладу. Як це воно так виходить? Та от бачте, серце панієчко, узялася до докладного викладу баба. Вона любить, але то так, що він ніби вже не смій ні на кого глянути, ніде піти, ані слова сам за себе вимовити. Усе на її підказах. Копійки без неї не витратить. У всьому рахунок подай.
Без поради з нею в хазяйстві ані ступни, немов він не хазяїн у своєму дворищі. І то все маєте собі не лайкою, не сваркою, а тими, тьху, прости господи, любощами так його повела. Все ж, певне, воно не обійшлося аби як. Присягай Богу, не втерпіла Килина. Уже ж або обпоїла, або підкурила чимсь, а тільки він з її волі ніяк не вийде. Мов тая дитина за спідницю держиться. Зовсім свого глузду рішився. Та вгамуйся, молодице, що тобі сталося? Аж розсердилася баба на цокотуху. Не торохти, будь ласка, не перебаранчай. Молодиця одвернулася і запишалася. Баба, згубивши кінця, і собі замовкла. Так, перервала мовчанку пані Лесандра. Він, здається, й парубком не дуже розумний був. Ні, нічого. За батька ніхто його дурнем не взивав. Він і до школи 3 роки ходив, і псалтиря було читає, над умершими, ще хлопцем бувши, а потім того апостола. Як вийде насеред церкви читати, то голосок той аж у баню б'є, аж у бабинці ляскотить. Із себе вдався ставний, чорнявий, на виду, як мак, процвітав парубок. А що вже смирняка, а що слухняний. І тепер на криласі читає. Тепер не теє. Де ви бачили, щоб ото Тодоська пустила його на видовисько людям? Зроду того не буде. Адже, якби наперекір і вийшов читати, то, мабуть, би і там усе його смикала та підштовхувала. Бо сама не письменна, то їй і заздро, увернула Одарка. Баба тільки рукою махнула на онуку. Не перебаранчай, мовляв. А там такий зробився несміливий, мовчазний, аж жаль бере, чолов'яга, як мур, як мак цвіте, ще краще, ніж парубком був, а якийсь приголомшений, мов тая тума. Ото тільки часами як вирветься, та як закурить, тільки держись, шапко, п'є та б'ється та й плаче, а вона, маєте собі, якась чудна, чи то вже хитра, святий її зна, де блаяти, вимовляти, як інші жінки, або відтягати від сорому додому. Ні, ото він п'є, а вона й собі удає, що п'яна, частує, примовляє, приохочує. Він кричить, вона підспівує, він гуля, а вона й діти на сусіду покине, і хазяйствечко, та й воловодиться з п'яним. Сама твереза, бавить його, як малу дитину, приставля усячини, аж поки той сам не запроситься додому. Прийде, за її ж таки поміччю. Та як візьметься її клясти, що, мовляв, спутала ти мене, щарувала. Вона сміється, очима грає, він кричить, гука, вона не лякається, вдариться тільки охрім об поли руками. Що ти вдієш за такою? Та як заплаче. Отоді вже Тодоська, як визвіриться, почне йому викладати на очі усе, і як вона йому робить годить, і як вірно кохає, а що він безсумлінний, безсоромний, того і в голову не кладе, та як він сирота нещасна, безглузда на світі житиме, як вона ось помре наглою смертю. Присягай Богу, помре, бо він її до того призводить. То він ще трохи посилкується бунтувати, часом і вдарить, а тоді і притихне, як головешка у помийниці. Отоді вже вона бере його, зачиняє, щоб проспався. Спить охрім і день, і другий, аж опухне весь, аж допіру Тодоська візьметься до його, не то вишкребе, вигемблює, як тесляр дошку, вишарує, мовляв, наче поливу на його наведе. І стане він відтоді тихий-притихий та покірний, і працює, мов той віл чорний, тільки очі йому, як баньки скляні, здається, і не кліпають. Оце сердешний охрім ускочив. Так виходить, вона його добре під чобіток підгорнула.
озвалася пані. Не шкодуйте, пані. Хіба ж вона йому лихо робить? Адже ж усе на його користь дбає. Так його жалує, Боже. Не з'їсть, не зіп'є без його, і яблучком, мовляв, єдиним переділиться. Та де вам? Злодійкувати почала все задля його, втрутилася знову Килина. Оце ти зайве, Килино. Добре зайве. Хіба це все село не зна? Отже по крамницях, по ярмарках порається, такого поназносить. І міткалю, і шерсть, і бумазеї, а того мила, цукру, чаю, або того дріб'язку, гудзиків, ниток, голок. Шапок не купує охрім. А оно того року такі чоботи добрі вкрала у заїжджого кацапа сапожника, що рублів 6 або й 7 треба дати. Все для кого ж? Для його, для Охріма. Водить його у тонких сорочках, все вмережаних, мов би панича якого. Кашкети на його й дітям. Та то, тітко, вже зінько малий краде сам, вліпила Одарка. Еге ж, кажу ж, їм хлопця старшенького привчила, там таке прутке, прокляте. Ото мати вибере кашкета, надіне йому на голову, візьметься ще й другого вибирати на переміну, а воно і роча, як чкурне, чорт його й наздожене. Поки люди обернуться, воно вже й хто зна де опинилося. Кашкета в пісок закопало, а само біжить і лементує, що хлопці набили, і кашкета одняли, ще й покаже, хто сам взяв і куди подався. Тим часом мати почне йому сльози або носа втирати, а саму йому в пазуху та в штанення та тиць крадене, та лає, та неначе б'є. А біжи мені, паскудо, а біжи додому. І чого ти за мною учепилося, ще мало набили тебе. Воно обкрутнулося, і хто вже зна, де ділося. А там, гляди, як прийшла мати до ночов салом прицінюватись та торгувати, воно вже й ниє. Мамо, їсти. Знов вона його духопеликами та стусанами, аж наче пір'я з його летить. А тим часом навантажила його салом тощо, а воно й у крик та навзаводи. А вдома як повикладаю, то гляди, і кашкетів 5-6, і дріб'язку всякого, і сала. Їй Богу, присягай Богу. Люди бачили крішка Любинку в дверях, як вони вночі розбирають та ховають. А що вона з усім тим робить? Що? Лебі потай продає. Звісно, за півціни, а все ж раз у раз свіжа копійка. Одежі хлопцям та чоловікові неначе й не купує, а раз у раз справляє. І то не абияке, а все крамне, усе цупке та кольористе, що аж в очах михтить. І не ловили й разу? Де вам ловити? Вже ж їх компанійка зібралася, вона та Олена Вихриха. Може, пам'ятаєте? Така груба жінка, що колись із приставом билася. Та ще Марійка, гнебідина, удова. Оцієї, мабуть, вже не знаєте, бо давніше вона з чоловіком усе по скарбах служила. Тільки вже кожна свого пильнує. Олена усякий ремінь, чоботи, пришви, черевики тощо. А Марійка то вже всякого черепу глядить. До другого вже й не береться, бо колись була їй притичина. Посварилася з Оленою. Не схотіла Марійка в неї запомоги просити, надумала сама чоботи вкрасти. Що б ви думали? Зараз її зловлено. А били, мамочко, Астраму. А Олена також колись з Марійчиними мисками попалася. Та добре, що було чим кидати, коли за нею гналися. Усі миски на черепки побила, а таки отбилася. Проте за миски примусили удвоє заплатити, а пострамили добре. Ну, з того часу вони вже злигалися і заприсяглися одна одній допомагати. Так раде, тій передає, а ця збиває за щось бучу, аби людям очі одвернути. А тоді вже й паюються. Ну, а то доська ж, допитується пані. А нічого то доська, ще й разу не попалася. Та йде, така балакуча, до всякого приязна, жартовлива, усякому баки заб'є, усякому зуби проріже, туману такого напустить, що й... А ще до того вигадлива, весела, до того зуби шкірить, тому моргне, цьому загадку загадає. Прямо тобі як куцак перед вутренею крутиться, де в неї й береться. А вийде на ярмарок, сорочка на їй тонка, біла, рукава рожами та виноградом повишивані.
Лейбик гарний, доброї шерсті, оксамитом облямований, спідниця у 8-9 пілок, такого краму, що по 5 злотих не набереш. Хвартух взимку терновий зелений або синій, влітку міткалевий білий, у 8 закладочок, ще й з шкляркою, і шклярка коронкою обкладена. А намиста, їй бо що відшита до пояса разок коло разка, червоні, добрі, як біб коралі. Там голова в неї наче з червоної тарілки виглядає. На голові коробка велика. Їй, бачте, до лиця припадає. У нас багато молодиць покидали коробки, а то доська носить. Шовковою хусткою вив'язана, лисніє й міниться. А морду викохала, вибілила, та ще печатним милом умиється. Ну тобі картина, не жінка. А ще її звичку знаєте? Іде просто, голову вгору дере, мов тая королиха, неначе ні на кого й не дивиться, а все бачить. І вже як хто їй потрібен, то так і осяйне, так і осипле поглядом та усміхом. І от кажіть, інша молодиця у тяжу знидіє, щорніє, остуда по виду виступить, а ця ще краще робиться, так неначе їй ще більш краси додає оте повненьке черево, що так вона гордовито перед собою пре. То ви кажете, що в неї тільки двойко хлопців? І двойко, вона раз у раз у тяжу. Тільки багато повмирали. То ті чоловіки, ну й не віри, та й парубки, то аж слини порозпускають. А вона що хоче, те й робить з ними. Проте вона що хоче, а не все по її виходе. Вступила знов до розмови баба, якій набридла Килинина балачка. Не все, кажу, бо людина загадує, а Бог приказує. А хіба що? Спитала пані. А так, панієчко, за неправду, мабуть, Богу усе не дає щастя. Думаєте, що як жида обікрасти та кінці приховати, то на тому й край? Ні, Богові усіх шкода, дарма що не хрещені. Хіба мало через неї поплакали жидівки? Хіба мало й жидиків отих набито, що їх батьки поприставляли до торгу, а вони не встерегли краму? А вже ж десь хоч 10-та сльозина до Бога дійшла. І то задосить. І немає долі Тодоська, думаєте, через віщо? А ви ж казали, у добрі, у злагоді живе Тодоська. То воно так, у достатках, не в достатках, а тільки всі бачать, як воно їм у руки пливе, а як воно їм з рук вислизає, того ніхто не вгадає. Ото краму того надбає, попродасть, гроші зіб'є, купить худобинку, коненята, бички, овечатка. То хто зна, з чого те в лісі згубилося, те вовк задрав, те чогось опухло, опряглося, а там, гляди, й коні забрато з ночного, і так їм усе йдеться. Та то, бабо, може, з недогляду? Самі бо кажете, що Охрім задурений, а вона по ярмарках порається. А Бог його святий знає, може, й з того. Тільки ні, не може того бути. Адже ж у людей Бог милував, а це їй видко людські сльози одливаються. Баба замислилася і похитувала головою. Молодиця зітхнула і озирнулася навкруги. Сонечко стояло над самим обрієм. Золоті бані та хрести розжеврілися проти його, як жар. А ходімо, Одарко, наберемо води на ніч, поки не смеркло, а то пізніше страшно. Обидві забрали тиковки і своїй бабину, та й подалися в яр. Баба все похитувала головою та щось бурмотіла. От хоч і те сказати. Не живуть дітки у Тодоській. Мало не щороку з дитиною. Були й двойнятка, а живуть тільки 2 хлопчики, та й ті не до ладу. Один сліпий на одне око, а другий, хай Бог милує всякого хрещеного. На йому буває. Як то буває? Ой, там не доведи, мати Божа, кине ним об землю, почне ламати, корчити,
а піна з рота так і летить. А з чого б? Молодиця, як рожа, чоловік теж при здоров'ю, достатки. Ні вона тобі ні підвередиться, ні вона бита або перелякана. Бажає, сподівається тих діток, як Божої роси, особливо дівчаток. Ото вагітна ходе, все думками тішиться. Отоді найбільше й дбає усячини. Приведе дитинку, як квіточку, як огірочок, із нічев'я оце тобі взяло, правцем поставило, руки ноги покорчило, оченята під лоба пустило, і вже по ній. Ні запомогти, ні запричастити, а часом і охрестити не вспіє. Ото нещастя. А вона що? І не кажіть, що вже вбивається, що плаче, заходиться, заклинає себе. Аж сумно, а то вже зробиться, як не в собі, і річ їй одбере, і сон, і їжу. Одно ходе по хаті, по надвір'ю, так би й світ за очі йшла, якби не ловили, не вертали. Охрім до неї й сяк, і так, ні пари з вуст. Іноді лиш кліпне очима, усміхнеться, мов крізь сон, і знов ходе, шукає, нудиться. Уже чого не робили, і до бабів, і до знахурів, і до татарина, що на льоси кидає, і до угодників печорських. Ніщо не бере. Часами питаємо її, що тобі тоді болить? Нічого, каже, тільки усю мене обхопить щось, та й держить. Під груди підіпре, це, а тільки но рота роздявити, щоб слово вимовити або заголосити. Воно тобі підкотиться клубком, та у самій душці й застряне, що ні пари, ні духу не пуска. І справді, що хоче вимовити, силкується, то тільки ках, мов качка на яйцях. А далі завищить, зарегоче, загавка якось. Хай Бог милує, аж сумно. То охрім бере тоді її на руку, як малу дитину, несе в хату, зачиняється, щоб ніхто й не заходив. Байдуже, чи нагодована напована худібка, чи де там ті діти блукають. Дає їй якісь ліки пити, хустку мочить, до голови кладе, аж поки стишиться. Тоді засне, спить часом цілу добу, прокинеться, як перемита, і все забуде, що з нею було. Отоді вже як учепиться до Охріма, то той вже й не радий. Що, лається? Де вам? Та сором казати, мов дівка жирує, лащиться, на шию чоловікові чіпляється, мов навісна. Такі підуть любощі, милощі та женихання, цур їм. І горілка, і пиріжки, і усякі вітребеньки. Гульня йде, і спинити їх нікому. А хазяйствечко, як рак із мішка. Отак гуляють, не статкують, аж поки Тодоська знов не почується. Тоді вже все набік, стане спокійна, поважна, схопиться до хазяйства, усього направляти, і лихий не взяв її. Золоті руки. В мент оберне те, що тижнями розтікалося на всі боки. Отоді Тодоська почне латати дірки. Деякий ярмарок, базар, яка оказія, там же єсь її, тільки стережи краму. А припильнувати й не кажи. От і всі знають, а немов курячим зубом обчеркнута. Не доступляйсь до неї, не впіймаєш. Вона ж певна у собі, походжує, мов та краля. Ані тобі встиду, ані сорому, мов у своєму праві. От бачите, бабо Оляно, по вашій розмові мені здається, що увесь недолад в Тодощиному житті тільки через її хворобу та оті гулянки. Еге, ваша правда, воно, хазяйствечко, ока любить. Гулянки його не прибільшують, а тим часом і люди є у нас такі. Той курку, той овечку, той поросятко. Воно, мовляв, неправдою надбане, не гріх його узяти. Гляди, звели, додала Килина, вернувшись з водою з яру. Ні, люди людьми,
А що за гріх Бог карає, те й покутувати треба. Хіба дурно оті прокльони? Бабо, а через що ви кажете, що гріх їм тому, що дуже кохаються? А вже ж, серце, чоловікові з жінкою треба по закону жить, як Бог приказав, а не як парубок з дівкою. От що. Одна весна на рік впада. Хіба дурно старі люди вигадали, що одно, мовляв, дівка простоволоса, а друге жінка білоголова. Не впада, не подобає ніби. І стара довго ще щось собі бубоніла, похитуючись. Дзигарі та дзвіниці програли тричі, вибив дзвін 8 годин. Час було прощатись. Ще раз пані запросила до себе землячок. Обіцяли одвідати, як повернуться од отця Іони. Пані поцілувалася з бабою, з Килиною, Йодаркою і пішла. Минуло 2 роки. Одного ранку пані Олександра побачила знайомі прізвища Охріма Турченка та Тодоськи Турченкової. Охріма за вкрадені коні, з якими попався, коли переводив з ярмарку на ярмарок, хоч і не сам крав. Засаджено було у тюрму на висідку, а тим часом жінка віддячила свідкам, що були проти його, спалила хату, та так влучно, що там і діти попеклися. Тепер мали її вислати, як опалія на Сахалін. Пані Олександрі скортіло побачити Тодоську. З ласки знайомих здобула собі пропуск у тюрму і пішла, узявши з собою щось їстівного на гостинець. Не впізнала пані колишньої красуні, коли дозорець впустив її вкупі з іншими в покій, де давали побачитись з арештованими. «Вам кого?» – запитав. «Феодосію Турченкову». «Ось я!» – озвалася висока бліда жінка з впалими щоками, з пригаслими очима, колишньої маківки, рожі, яскравої краси, як не бувало, а в великих карих очах стояла така безодня страждання, і такий був допитливий їх зір. Дивилася, наче не на те, що круг неї, а бачила щось інше десь, глибоко далеко. Якось не дуже дивувалася, що це пані прийшла до неї. Блідо усміхнулася. «А як же? Я вас пам'ятаю, як ви були ще панною. Спасибі, що одвідали», – сказала. На приноси й не розглядалася, жалітись теж не стала. Коли пані її розпитувала, так собі плакнула трошки, немов для годиться, і знов її обличчя прибрало того неживого виразу. Замовкла, лиш коли-неколи озивалася коротеньким словечком. Тільки як пані збиралася вже йти, то Доська стрепенулася. «За що? Скажіть мені, за що? Чим я так тяжко прогрішила? Адже ж я й душі своєї не помилувала, і людей спалила не за кого, за його ж тільки. Вік свій, всю душу свою віддала йому. Я ж його любила, пані, я ж його тяжко любила. Більш над світ, над себе, над рідні діти любила. Батьком, матір'ю, цілим світом хотіла йому стати. А він? Що ж він, Тодосько? Він зостається вдома. Мене ніби на Сибір, а він не піде за мною. Він зостається. Страшний корч перебіг через усе лице. В горлі захрипіло, загарчало. Тодоська разом вибухла плачем, реготом, гавканням і покотилася додолу в лютій істериці. Даремні були всі заходи пані та дозорців коло непритомної. Тодоська не приходила до пам'яті. Так і однесли її в камеру на руках, мов мертву. «І часто на їй це буває?» – питала пані у тюремних. «А, буває. Омертвіє отак, одлежить часом і половину дня, а тоді прокинеться і всього забуде. Одразу думали, що приставля, коли ж ні. Ото одеревіє, хоч ріж, хоч коли її, нічого не чує. А вичуняє, то хоч убий, нічого не пам'ятає. Уже й били, і в канцер садовили. А докторові ж не показували? А на що б то придалося? От швидко вже нарядять етап. Піде собі голубка на Сибір. Та й годі». Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.